центрі уваги святкового заходу «Зліт шахтарських династій», організованого за ініціативою шахтоправління Покровська і благодійного фонду «Надія», родини, які більшу частину життя присвятили нелегкій гірницькій праці. За плечима кожного з них – роки старань на благо сім'ї і рідного підприємства. Саш уже 34 года подземного. Сын устроился на шахту, 3 года работает. Жена работает на рукоятке. 6 лет работает. Ну как? Увидели перспективу на этой шахте, решили пополнить свое благосостояние, ну и шахте. Передаем это детям, этот опыт, чтобы они могли тоже так же жить, как мы, улучшать свои благосостояния, поднимать свой опыт рабочий. Отец работал с 18 лет в шахте. Я пришел с армии, тоже пошел в шахту. Потом же выросли дети, тоже пошли на шахту. Шахтарські династії на особливому місці в шахтоуправлінні Покровське. Адже саме вони вчать молоде покоління любові до професії. Передають і свій цінний досвід, застерігають від помилок. Традиційно в канун нашого професіонального праздника Дня шахтера ми чествуємо наші трудові династії. Сьогодні ми пригласили 18 трудових династій, які з покоління в покоління чтять традиції нашого підприємства. Це династії, які більше 80 і 90 років віддали нашому підприємству. Це династії, які йдуть ще з шахти Шевченка. Це діти, внуки, правнуки, які є членами нашого трудового колективу. Наше шахтоуправління по всіх всегда считалось приоритетом воспитания молодежи и чествования ветеранов. Добрая традиция шахтерские династии, их на угольной компании немало. Традиция, наверное, уже дедушки на пенсии, сейчас уже и внуки работают. Даже так, я знаю такие семьи. Ну и шахта всегда поддерживает и заинтересована в продолжении таких чудесных традиций. На адресу гірників цього дня звучало багато теплих слів. Душевно привітав присутніх голова ветеранської організації шахтоуправління «Покровське» Валерій Котельников. Ветеранам крепкого здоров'я, дійсним шахтерам, опустились і виїхали без травм, безпечного труда, сімейного благополуччя. Ну а маленьким – добре вчитися, тому що зараз сучасніша техніка, треба вчитися, треба знати. Кожній династії вручили сертифікати на отримання грошової винагороди від шахтоуправління «Покровське». Програма свята була досить насиченою конкурсами на гірницьку тематику та творчими виступами. Учасники жваво брали участь в завданнях та отримували за це призи. Олександр Степанович, ваша династія насчитує 6 чоловік. Скажіть, будь ласка, яке ви давали напутствуюче слово своїм дітям, вдохновляє їх йти по вашим стопам? Ну, напутствие от родителей і дітям не змінює. Щоб жили чесно і поступали по совісті. Подібні зустрічі дуже важливі, адже на них представники шахтарських династій мають змогу не лише весело провести час, а й вкотре відчути себе частиною великої шахтарської родини. І провели цей захід у православному сімейному центрі «Журавушка» не випадково. Одним из главных вопросов православного семейного центра «Журавушка» является сохранение семейных традиций и семейных ценностей. Ну и помимо праздников, православный семейный центр «Журавушка» всегда открыт для семей нашего города. Учасники свята зарядились позитивными эмоциями, які ще довго зігріватимуть серце. Очень благодарны вообще шахтоуправлению и администрации, что проводят такие мероприятия, замечательные конкурсы. Вот я сегодня с дочкой пришла, ей очень нравится, весело. И хотелось бы, чтобы эти традиции не умирали, а были все время, так как все-таки очень много поколений у нас на предприятии. Хотелось бы, чтобы действительно их не забывали, помнили. Мероприятие нравится. В том году мы приходили. Нам понравилось. Конкурсы, все веселое, все занимательно. История шахты, угольной промышленности. В шахтоуправлінні Покровське добре розуміють, від добробуту кожної працюючої родини залежить злагодженість і ефективність роботи усього великого колективу підприємства.